Також визначать перелік медичних діагнозів, за допомогою якого хочуть врегулювати скасування статусу обмежено придатний. Заявив таке речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін в ефірі телемарафону. Він каже, що сам термін обмежено придатний уже застарів і тягнеться ще з часів Радянського Союзу. І найближчим часом буде визначено список медичних діагнозів, які регулюватимуться. Протягом 9 місяців люди з таким статусом повинні пройти ВЛК, і сили оборони розумітимуть, кого можна залучати до захисту держави, зазначив Лазуткін.